Привіт! Ви дивитесь Jam TV, і в цьому відео ми поговоримо про те, як вибрати струни для акустичної гітари. Серед безмежного асортименту струн складно вибрати той самий омріяний комплект, що підійде для вас, вашого інструмента і тієї музики, яку ви граєте. Тому я спробую полегшити вам вибір і розповім, в чому все-таки полягає різниця між усіма цими упаковками. Для початку давайте розберемось, що таке акустична гітара, а що таке класична. Тут все максимально просто. На акустичну гітару ставляться металеві струни з кульковими наконечниками, що кріпляться на бріджі за допомогою шпильок. Вісь кілкового механізму розміщена перпендикулярно до площини грифа, а в самому грифі для регулювання прогину є анкерний стержень. Класичні гітари частіше за все мають менший за розмірами корпус і нейлонові струни, що зав'язуються на бриджі вузлом. Вісь кілкового механізму паралельна площині грифа, а також покрита пластиком. Як правило, в класичних гітарах анкерний стержень відсутній. Давайте розіб'ємо всі існуючі струни на кілька категорій, без прив'язки до брендів. Бронза або бронза 80-20, фосфорна бронза – це сплав міді та олово з додаванням фосфору. Нейлонові струни, виготовлені з нейлонового волокна або композитних матеріалів, а також гібридні струни з використанням нестандартних сплавів або матеріалів, про які я підготую окремий випуск з детальним описом. Всі зазначені види струн можуть мати модифікації з захисним покриттям, що продовжує термін їх служби та дозволяє скоротити частоту заміни. Тепер по порядку. Сплав бронзи 80-20. Також його часто називають латунню або жовтою міддю. Був обраний в якості основи для струн в далеких 30-х роках Джоном Дадаріо старшим та Джоном Дангеліко. Сьогодні практично всі світові виробники струн виготовляють з цього сплаву більшу частину своєї продукції. Візуально такі струни легко відрізнити за характерним золотим кольором. По звуковим та тактильним характеристикам це ідеально збалансовані струни. Вони достатньо м'які і будуть звучати яскраво і дзвінко на будь-якій гітарі. Частіше за все такі струни ставлять, щоб грати медіатором, боєм, загалом виконувати будь-яку акомпонуючу функцію. А завдяки їх відмінному балансу і невеликій вартості ці струни – ідеальний варіант для новачків. Далі – фосфорна бронза. Це другий за популярністю сплав. І ні, вони не світяться в темряві. Фосфор застосовується для очищення сплаву, поки він знаходиться ще в рідкому стані. Іншими словами, фосфор тут грає роль не як складова частина сплаву, а як компонент, що знищує в ньому шкідливі домішки. Завдяки такому очищенню струни стають міцнішими і менш схильними до окислення. Зовні вони мають характерний помаранчевий відтінок. А придумав робити струни з цього сплаву знов ж таки Дадаріо. Цього разу Джин, син Джона, в 1974 році. Тактильно такі струни трохи жорсткіші в порівнянні з бронзою 80-20. А по звуку вони більш низасті, в них присутній такий, можна сказати, оксамитовий характер. Я б рекомендував ставити такі струни, якщо ви віддаєте перевагу грати м'якою атакою – пальцями, або якщо бронза 80-20 вам здається занадто дзвінкою. Кантрі або фолк-музика відмінно звучить на таких струнах. Струни з покриттям або, як часто пишуть на упаковках, coated, treated, lifespan. Ці струни покриті або оброблені спеціальним складом для захисту від негативного впливу зовнішнього середовища. Відповідно, вони живуть довше, менше окислюються і не втрачають яскравості звучання. Це добре для концертних виступів і професійних музикантів, які подорожують різними країнами з різними кліматичними зонами. В домашніх умовах такі струни не потрібно міняти занадто часто і можна насолоджуватись яскравим звучанням місяцями. Однак існує думка, що звучать вони не настільки наповнено, як струни без покриття. Захисний склад ніяк не підвищує міцність струн, а вартість такого комплекта вища, ніж у звичайного. Окремо хочу розказати вам про нову серію струн XT від компанії Дадаріо. Вони поєднують в собі переваги струн без покриття і довговічність струн з покриттям. Спеціальне захисне просочення наноситься як на струни з обмоткою, так і без обмотки, захищаючи абсолютно всі струни в наборі від вологи і корозії. При цьому характер звучання і натуральність на дотик не відрізняється від традиційних струн, а термін служби таких струн збільшується в 3-4 рази, як заявляє виробник. Ми розібрались в модельному різноманітті металевих струн, тепер давайте дуже коротко поговоримо про таку річ, як натяг. Тут все просто. Чим тоньше струни, тим легше їх притискати пальцями до грифа. При цьому ви втрачаєте в звучанні. Занадто тонкі струни не в змозі розкачати інструмент в повній мірі.
Особливо цей ефект відчувається на гітарах з цільного дерева. Цей самий принцип спрацьовує і в іншу сторону. Чим товстіші струни, тим більш насиченим і багатим стає звучання. Але притискати стає складніше, особливо якщо ви любите використовувати підтяжки або бенди. Пам'ятайте, навіть якщо ви Чак Норріс, зовсім не обов'язково купувати і ставити товстенні канати. Є певний середній стандарт товщини, який зазвичай рекомендують виробники і встановлюють на свої інструменти з фабрики. Це 12 калібр, або, як пишуть на упаковках, Light. Важливо пам'ятати, що практично завжди при зміні калібра струн необхідно налаштування грифа вашої гітари. Тому, якщо ви не впевнені в своїх навичках самі, попросіть допомоги у продавця або зверніться до гітарного майстра. Тепер поговоримо про нейлонові струни. Щоб легше було розібратись у всьому модельному різноманітті, давайте умовно розділимо комплект на гладкі струни, схожі на риболовну нитку, і на струни з обмоткою. Отже, гладкі – це перші три струни, або, як їх ще називають, дисканти. Цей матеріал називається нейлон, а на початку 20-го століття він став заміною гітарних струн, які до цього чарівного часу виготовляли з жил та кишок тварин. Нейлон звучить достатньо схоже на жильні струни, дуже м'яко та глибоко. При цьому значно стабільніший за властивостями, не піддається кліматичним перепадам і коштує значно менше. Саме тому він повністю витиснив жильні струни з ринку. Є така особливість – нові нейлонові струни схильні розтягуватись. Інколи вони приходять в свій робочий стан через кілька днів після того, як ви їх встановили на гітару. І навіть звук через якийсь час стає більш яскравим. Якщо у вас планується запис або концерт, потурбуйтесь про те, щоб струни встигли достатньо розтягнутись, розігратись і ставте їх завчасно. Дисканти з чорного нейлону виділяються не тільки кольором. Це волокно, як правило, має іншу щільність, за рахунок чого інструмент з такими струнами звучить більш яскраво. Такі струни мають більш швидку атаку. Чорний нейлон можна побачити у музикантів, що грають фламенко. Він додає металевий призвук до тембру класичної гітари. Шліфований нейлон, наприклад, серія Pro Art Rectified від компанії Daddario. Це набори, в яких дискантові струни додатково обробляють, шліфують, щоб надати їм ідеально круглий профіль по всій довжині. Завдяки цьому вони практично ідеально інтонують у всьому діапазоні. Окрім цього, такі струни звучать збалансовано, особливо при переході від струни до струни. Також існують струни з префіксами карбон, композит, динакор. Як правило, це струни топ-серій, в яких використовуються композитні матеріали на основі нейлону, титану, флюрокарбону. Все це задля того, щоб дати більше звуку, характеру і стабільності. Це кращі на сьогоднішній день класичні струни для професіоналів та любителів. Четверта, п'ята і шоста струни виготовляються з сердечником із мультиволокна і металевої обмотки. Стандартні нейлонові струни мають мідну посріблену обмотку. А також є комплекти, де використовується бронзова обмотка, що надає звучанню характер акустичної гітари. Комбінуючи дисканти і баси з різних матеріалів, виробники створили широкий асортимент нейлонових струн. Тут також присутні серії з захисним покриттям, про які ми вже говорили раніше, і серії з кульками на кінці, як, наприклад, серія Folk у Daddario. Завдяки кулькам ці струни не потрібно зав'язувати, просто протягуєте їх через отвори в бріджі і намотуєте на кілки. Зручно, погодьтесь. Що стосується натягу нейлонових струн, тут історія схожа з металевими, але не зовсім. Номерних калібрів немає, так як товщини майже всюди однакові. Питання в основному вирішується щільністю матеріалів. Тому градація є тільки по натягу – нормальна, сильна, екстрасильна. Чим вищий натяг, тим більш яскравим і щільним буде звук, але й тим сильнішим в усіх сенсах має бути й музикант. Якщо лишились питання, пишіть в коментарі. І не забувайте підписуватись на наш канал. І тисніть дзвіночок, щоб бути в курсі останніх новин від Jam TV. А в якості бонуса наш гуру з гітарної майстерні продемонструє, як встановити струни на акустичну і класичну гітари.